Привіт! Сьогодні у нас 30 вересня, і я з моєю мамою. Ми вже в аеропорті, ми п'ємо каву. Смачну не дуже, але це традиція в аеропорті щось випити, з'їсти. І куди ми летимо? Ми летимо, це Ютуб, тому тут відразу будуть знати. Ми летимо в Мадрид. Тому буде дуже круто, лишайтесь, не перемикайте, буде цікаво. Приїхали шопоголіки, їм не треба дивитись на місто, тільки їх треба відразу в аутлет завести. Так що так, поки що дивимося. У нас вже другий день в Мадриді. Вчора ми не бачили багато, бо ми поїхали в шопінг-центр, в аутлет. А сьогодні ми вже гуляємо по місті, йдемо в досить відомий музей. Я вам тут напишу, як він називається, тому що я не знаю, чи я правильно це вимовлю. До речі, що цікаво про Мадрид, тут є вулички для пішоходів з одностороннім рухом. Я не знаю, як це виглядає, я сподіваюся, мені вдасться таку вуличку побачити, і тоді я вам знімлю і покажу. Ось ми в цьому музеї, і тут знаходиться дуже велика колекція імпресіонізму. І нам ще казали, що сьогодні, що зараз є виставка монет. Ми будемо шукати, мені дуже цікаво подивитись. Там треба мене знайти. Ми скупилися в любимому примарку. До речі, я вам забула зняти, я зняла це на інстаграм, там був цілий відділ з Гаррі Поттером. Може, я скачаю, може мені вдасться скачати з інстаграму і вам десь тут закинути. Просто неймовірно, це вау. Так, тому ми тепер йдемо назад додому, називається так, на наш тимчасовий дім. І будемо відпочивати. Показую, але це просто вау. І так, ми зробили закупи в примарку. Я постараюсь вам зняти розпаковку того, що я купила окремо взагалі. Тобто, тому зараз не буду показувати, але це я не могла втримати, щоб вам не показати. Це трусіля з Гаррі Поттером. Я в шоці. А взагалі я хочу вам сказати, що я закохалась. Я закохалася в Мадриді, в Іспанії. Я дуже хотіла побачити континентальну Іспанію, тому що до того я була
на Гран-Канарі, і, чесно, вау, я... в мене такого давно не було, щоб мені так сподобалось якесь місто. Неймовірно, кайф, мені дуже подобається. І, ну, я точно сюди ще вернусь, завтра ще один день, тому залишайтесь зі мною. Сьогодні у нас вже третій день в Мадриді, і сьогодні ми хочемо подивитися на Королівський палац. Ну, я закохана в цьому місті, я закохалася в Мадрид, я закохалася в Іспанію. Це мій перший раз на континентальній Іспанії, раніше я була минулого року на Гран-Канарі. І хочу вам сказати, що я дійсно в захваті, мені дуже тут подобається, по цінах тут взагалі дуже круто. Я думаю, що я, скоріш за все, вам знімлю окреме відео, де напишу, що мені, точніше розповім, що мені сподобалось, що не сподобалось. Ну, не сподобалось мені, можливо, одна річ, це погода, чуть-чуть. Не то, що не дуже, тільки чуть-чуть, але в загальному дуже-дуже круто. Я дуже задоволена і я точно сюди повернусь. А тепер йдемо далі. Ми зайшли в екомагазин. І зараз я купляю камбучу. Я завжди це хотіла спробувати, ніколи не пила. Це напиток, який п'ють всі вегани, всі вегетаріанці, всі сироїди. І дуже цікаво спробувати. Дивіться, яка рибка. Зараз гляньмо такими маленькими вуличками. Дуже цікаво. Тут, до речі, дуже голосно, але прикольно. Оксана Юрівна, як тобі подобається Мадрид? Подобається. Ти б тут жила? Не знаю. Не знаю. Не знаєш? А чого не знаєш? Ну, я би вже краще біля моря десь. Ага. Іспанія, але біля моря. Барселона, Аліканте. Є. Губані дур. Тут це дуже вигідно, тому що коштує це 21 євро і можна кататись цілий день. Можна теж взяти на 2 дні. І це полягає на тому, що можна на кожній зупинці виходити і в кожний момент можна знову сісти. Номеро 14, Iglesia San Francisco del Gran Canaria Latina, Estamos por Francisco del Gran. Ось так, що дуже цікаво. Їздимо, дивимося, нам все розповідають. І клас.
І ще одна річ, існує дві лінії, R1 і R2, тобто Route 1 і Route 2. І R1 – це стара частина міста, а R2 – це нова частина міста. Ми вирішили, якщо поїхати по старій частині міста. Туристичний автобус, тільки ми не можемо зрозуміти, з якої сторони він їде і де нам на нього сідати взагалі. Моя професор від карт теж не може поїти, а я в картах взагалі не розбираюсь, тому сижу, чекаю. Ми скупились. До речі, що цікавого в Мадриді, принаймні в цей час року або цього року, не знаю точно, але тут зранку дуже холодно, причому так дуже, тут великі перепади температури. І настільки холодно, що мені було холодно в шкіряній курці, а зараз просто так гаряче, що я плаваюсь. В джинсах я просто дурію в кросовках. Перестрашені. До речі, цікава штука, що тут ми купили два квитки, а нам дали одну карточку. Interesting. В іспанському метро я ще не їздила. Цікаво. Тут дійсно треба приїжджати заздалегідь. Дивіться, яка черга. Щоб віддати валізу. Ми зараз віддамо, якщо це не грубасик. Якщо грубасик, треба швидко. Не знав на кілограм. Пальма де Майорка. От у мене Пальма де Майорка. Пальма де Майорка. Не знов на кілограм надваги, але проканало, пройшло. Треба завжди мало усміхатись і все буде добре. І що тепер йдемо в... Де ми йдемо? Наш термінал зацініть. Це я купила вчора. Дуже круто. Все, я буду прощатись, тому що в нас нова поїздка і я скоро почну новий влог. А Мадриду ми кажемо па-па.